приголомшило просто фото з маріупольського пологового будинку, де Збройні Сили України виносили на ношах породіллю. Потім з'ясувалося, що вона не вижила разом із своїм ненародженим дитям. Зараз із нами на зв'язку В'ячеслав Камінський, заслужений лікар України, акушер-гінеколог, директор Київського міського центру репродуктивної і перинатальної медицини. Пане В'ячеславе, вітаємо вас. З якими викликами зараз стикаються ваші колеги? Я також вас вітаю. Дуже хотілося б сказати доброго дня. І я сподіваюся, що він таки буде добрим і майбутнє в нас буде, тому що діти продовжують народжуватися в Україні, і це слава Богу. Хоча це сьогодні достатньо непросто в тих місцях і тих регіонах, де відбуваються бої, там, де це відбувається під розривами бомб, під свистом куль. Ну, ми продовжуємо працювати. Наші колеги безпосередньо в місцях і в тих містах продовжують працювати. Ми з ними на зв'язку. Чим можемо допомогти, професійно допомагаємо. І щиро сподіваємось, що скоро це вже закінчиться, щоб дітки народжувалися і було майбутнє в нашій державі. Пане В'ячеслав, ну те, що діти народжуються, та ми ж не можемо зупинити цей процес, і це добре. І добре, що незважаючи на ті складнощі, з якими цей процес супроводжує, незважаючи на всі виклики, діти народжуються, життя триває, і слава тобі, Господи. Але скажіть, будь ласка, з вашого величезного досвіду, те, що діти народжуються в таких екстремальних умовах, чи не зашкодиться їм у подальшому в їхньому житті, в розвитку, в психологічному стані? Тим діткам, без сумніву, є дискомфорт, який внутрішньоутробно знаходяться, і тим діткам, які маленькі, без сумніву, теж їм дискомфортно. Але з досвіду тих воєн, які вже відбувалися, і народжених тих дітей, які ми знаємо, це все швидко пройде, тільки що прийшов на землю мир, наступив мир в нашій країні. Тобто захисні механізми спрацюють, переживати з цього приводу тільки загальні наші переживання, тому що ми ж не можемо сказати людям, ви не переживайте. Все одно ми хочемо чи не хочемо, цей стрес є. Але захисні механізми спрацюють, і я впевнений, що діти, які народяться зараз, будуть мати щасливе довге життя без будь-яких проявів того стресу, який сьогодні відбувається. Пане В'ячеславе, знаєте, побутувала думка ось перед початком Другої світової, що народжувалося більше хлопчиків, і це було однією з напрямих ознак, що буде війна. Скажіть, за вашими спостереженнями, чи спостерігалася більша кількість хлопчиків народжень перед тим, як Росія почала свою збройну агресію? Ну, такої якоїсь явної тенденції ми не бачили. Просто загальне зниження кількості народжень бачили в державі, а так, щоб була різка перевага хлопчиків, то ні. Хоча всі розповідали, що да, дійсно перед Другою світовою війною був такий спалах народжень хлопчиків. Ми такого не бачимо. Ще до мене до вас одне запитання. Нам треба буде відбудовувати країну, і як ви думаєте, чи ну а я до того, що треба буде більше народжувати дітей, бо треба буде піднімати економіку, треба буде українців зміцнювати по всій країні. Чи лікарі, гінекологи чи неонатологи готові збільшити свої зусилля, аби в нас більше народжувалося в гарному стані, в гарної обстановці дітей вже після того, як війна закінчиться? Однозначно, я дякую вам за таку стверджуючу позицію. Хочу сказати, що чіткий контакт між службою акушерства гінекології сьогодні в державі існує. Ми намагаємося кожну вагітну безпечного роду розрішити, чи це переселенці внутрішні, чи це ті люди вагітні, які потребують особливої уваги. Ми сьогодні одностайні, як ніколи. Ми сьогодні готові і надаємо допомогу безкоштовно, цілодобово, завжди в будь-якому місці. Вся служба, всі контакти на сайтах акушерів-гінекологів є, і ми сьогодні бачимо чітко, що ми в змозі надати висококваліфіковану допомогу в будь-якому куточку. Тому я хочу, щоб наші жінки народжували, щоб наші сім'ї були багатодітними, і ідея відродження нашої країни була реалізована в тому числі і такому демографічному спалаху, демографічному вибуху в хорошому розумінні цього слова. І я дуже сподіваюся, що після цієї війни ми будемо бачити чудеса народження і відновлення нашої української нації. Ми так само задоволені. Власне, ми зараз спостерігаємо чудеса народження. Українці справляються, українки народжують навіть самостійно на тимчасово окупованих територіях. Ми вам дякуємо. Це був В'ячеслав Камінський, заслужений лікар України, акушер-гінеколог. І всім жінкам, які народжують. Директор Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини.
медицини. Ну і є інформація, що зараз із Тростянця, звільненого Збройними силами України, на Сумщині евакуюють поранених і загиблих. Це роблять, не чекаючи повної зачистки населеного пункту, бо ситуація вкрай складна, хворі і поранені. Уже кілька тижнів не отримують кваліфіковану медичну допомогу. Тіла розстріляних лежать просто неба. Російські військові, які окупували місто, вигнали людей з лікарні, а на додачу ще і замінували її та інші будівлі у місті. Із подробицями Олеся Боровик. Пограбовані крамниці, розбиті будинки і пустку. Ось що по собі залишили російські окупанти від міста Тростянець. Багато хат погоріло, півхати відбило, осколками посекло. Поранені є. Да, іменно на нашій вулиці. Поранених, кажуть місцеві, розбирали по домівкам, бо ж в лікарню було зась. Больницю не пускали русських. Навіть поховати убитих не дозволяли росіяни. На тіла закатованих загиблих цивільних натикаємося чи не на кожному кроці. Люди ще й досі лежать по домах, кажуть, позамінірували ті цвинтарі. А ті, хто вижив, із острахом виходять із підвалів та укриттів, бо ж уже більше доби не чують пострілів. Кожного дня, так. Да. Кожного дня стріляли, обстріли постійні були. Будинок пана Олександра якраз біля залізничної станції. Саме її, як вогневу позицію, і займали російські військові. Дивом уцілів, хоча так пощастило не всім. Два приходи. Перший раз подожгли перший під'їзд, а второй раз вже бомбили і подожгли второй під'їзд. Ну, нас предупреждали русські, що уходіть відсюди, тому що ми будемо зачищати. Ми будемо все жити. Місцевих, які вижили у цьому пеклі, нині евакуюють до Сум. Місто просто кишить мінами та снарядами, що не розірвалися. Це все швидко пройде, тільки що прийшов на землю мир, наступив мир в нашій країні. Тобто захисні механізми спрацюють, переживати з цього приводу тільки загальні наші переживання, тому що ми ж не можемо сказати людям, ви не переживайте. Все одно ми хочемо чи не хочемо, цей стрес є. Але захисні механізми спрацюють, і я впевнений, що діти, які народяться зараз, будуть мати щасливе довге життя без будь-яких проявів того стресу, який сьогодні відбувається. Пане В'ячеславе, знаєте, побутувала думка ось перед початком Другої світової, що народжувалося більше хлопчиків, і це було однією з напрямих ознак, що буде війна. Скажіть, за вашими спостереженнями, чи спостерігалася більша кількість хлопчиків народжень перед тим, як Росія почала свою збройну агресію? Ну, такої якоїсь явної тенденції ми не бачили. Просто загальне зниження кількості народжень бачили в державі, а так, щоб була різка перевага хлопчиків, то ні. Хоча всі розповідали, що да, дійсно перед Другою світовою війною був такий спалах народжень хлопчиків. Ми такого не бачили. Ще до мене до вас одне запитання. Нам треба буде відбудовувати країну, і як ви думаєте, чи ну, а я до того, що треба буде більше народжувати дітей, бо треба буде піднімати економіку, треба буде українців зміцнювати по всій країні. Чи лікарі, гінекологи чи неонатологи готові збільшити свої зусилля, аби в нас більше народжувалося в гарному стані, в гарної обстановці дітей вже після того, як війна закінчиться? Однозначно, я дякую вам за таку стверджуючу позицію. Хочу сказати, що чіткий контакт між службою акушерської гінекології сьогодні в державі існує. Ми намагаємося кожну вагітну безпечного роду розрішити, чи це переселенці внутрішні, чи це ті люди вагітні, які потребують особливої уваги. Ми сьогодні одностайні, як ніколи. Ми сьогодні готові і надаємо допомогу безкоштовно, цілодобово, завжди в будь-якому місці. Вся служба, всі контакти на сайтах акушерів-гінекологів є, і ми сьогодні бачимо чітко, що ми в змозі надати висококваліфіковану допомогу в будь-якому куточку. Тому я хочу, щоб наші жінки народжували, щоб наші сім'ї були багатодітними, і ідея відродження нашої країни була реалізована в тому числі і такому демографічному спалаху, демографічному вибуху в хорошому розумінні цього слова. І я дуже сподіваюся, що після цієї війни ми будемо бачити чудеса народження і відновлення нашої української нації. Ми так само задоволені. Власне, ми зараз спостерігаємо чудеса народження. Українці справляються, українки народжують навіть самостійно на тимчасово окупованих територіях.
Ми вам дякуємо. Це був В'ячеслав Камінський, заслужений лікар України, акушер-гінеколог. І всім жінкам, які народили. Директор Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини.